Лопада. Знов я не впоралась і вчасно не встигла витягнути німфеї та водні рослини. Ну, зараз буду їх витягувати ось з крижаної води і почищу свої ці тазики будівельні. Ось сіріс вже витягнула, я його так заношу в неопалювальну теплицю. Це в мене підставка була від старих CD-румів, дисків. Ось коріння трошки обріжу, що навесні відросте. Горшик зараз достану, обріжу, занесу. Вони добре зимують в неопалювальній теплиці. Зараз почищу і всі кувшинки, всі німфеї теж буду відморожувати свої руки та заносити у неопалювальну теплицю, бо з погребу мене витурили. Мама мені сказала, щоб я там сирості не розводила. Ну, не буду. Ось, бачите, дотягнула. Зараз буду мерзнути, але треба вже все це питання вирішити. Так, пішла заносити. Ось тут повитягувала, там теж горщик перевернувся. Зараз трошечки вони стануть тепліше, і я попрацюю з ними. Ще я буду агаву заносити, зараз викопую її. Вона тримає мінус 5 в горшику в прошлому році. Вона мінус 5 добре витримала. Але все ж таки ця рослина з Єгипту, то я не хочу ризикувати і не залишу її в ґрунті. Все ж таки, от розведу і спробую її залишити з укриттям. Ще буду прикривати таку рослину, як агапантус. Я його купувала без сорту. Він голубий і навіть в цьому році квіт. Ось він дав насіння трошечки. Може він страцифікується та посіється. Я от зараз позбираю його тут. Позапихую. Ось він ще зелений, але я його ящиком накриваю. Трошки гілок стуй і ящик від морозу. Що ще я буду? Забула позаносити одну рослину. Мені її подарували сусіди в цьому році. Але назву я знайшла, назву, бо мені подарували і кажуть, назви не знаємо, купили на ринку. Вона не квітла, і вона не квітне, вона заради листя, як кашпо, ну, витримала зараз приморозок. Трошки я пообрізаю, і вона жива, занесу її до весни теж у хату. Ще розмарін капрі. В нього зона морозостійкості 6. Він ампельний, цей розмарин. Ну, я його пробувала черенкувати, але щось не в той час я його черенкнула. Зараз ось він квітне. Він майже тут не поливається в мене. Ну, нічого, таке занедбане нещастя. Занесу, бо в кашпо вимерзне. Вимерзне точно. А так він то теж в неопалювальному на веранді місці висить і нічого всю зиму зимує. Ось таке щастячко. Ще в мене є мексиканська, її називають петунія. Я теж підпишу. Я завжди її путаю, бо мене привозили декілька рослин. Дуранта, ще щось таке. Але ось ця рослина, вона теж витримує приморозок. Я її не буду викопувати, я її почеренкую
на зиму. Вона квітне фіолетовими квітами. І добре стрижеться. Тут вона трошки під виноградом завалилася. Але ось вона гарна, я її полюбляю. Підпишу назву. Хочу її зберегти. Ось би ще квітла. Але вже заморозки. І ось вона так посипалась. Через 2 дні вже в нас буде грудень, а вона ще зелена стоїть. Всі гортензії широколисні я вже вкрила. Зараз обріжу цю. Не хочу скидати листя. Та накрию теж ящиками. Вона ще маленька. Ящики та мішки сахарні. Чи з-под муки. Бо зараз відео знімаю мало. Дуже поганий інтернет. Дуже мало в нас світла. Тому якось і не до відео поки що. Буду знімати уривками, та потім щось змонтую. Міскантуси зв'язую, бо вони сипляться. А я на зимку їх не ріжу. Буду різати весною, то щоб ці їхні листячко по всьому огороду налітало. Треба зв'язувати, бо дуже-дуже неприємно, коли вони все літає. І вже я буду різати лаванду навесні, відновляти, бо дуже висока виросла. Це я стригла після цвітіння, і був такий охайний бордюрчик, але ось повисла на землю. Калина маршина лисна, вона вічно зелена. В цьому році вже я її вкривати не буду. В тому році теж не вкривала, так трішки я підмульчувала коріння. Але листячко вона завжди на зимку ось так спускає. Вона висить і не торчить, а воно якби таке плакуче. Вже в нас мінуса пішли, снігу нема, ще вже вичистила, щось залишається ще з листям, хризантеми доквітають. Там вкрила коуза дерен, 5 штук купувала в різних місцях. І дорогих, ну як ви то кажучи, за маленький саджанець в 5-9, там, ну такі платила кошти. Сімейний сад заказувала, 3 штуки, 3 дохляки якісь прийшли і здохли, не вижили. Ще один купила от ось обережнюків, звичайний. Сподіваюсь, що звичайний, але теж він сидить в мене 2 роки, практично не виріс. Клюкву додавила ґрунту, бо вижрала. Клюкву зібрали з сусідами, то зазвичай в мене вона залишається аж до весни. А тут пригласили сусідів. І швиденько все зібрали, щоб воно не пропадало. Так, що ще? Холодно. Вже майже нічого і не буду знімати до весни. Що ще знімати? Ось таку все. Зимове засипе наостанок. Ось рододендрони прикрила. Там горщик з хостою перевернула.
Все таки. Так, трошки походжу. Ось там людяна крига. Бочку останню перевернула, вже водички трошки занесла у тепличку, щоб щось пополювати. Це треба щось дочищу, щось не буду. Хто там? О, сімечки. Ось ще барбарис такий гарний. Стільки в нього ягід, що він майже начебто в листечку. Ось такий гарненчик. Ще. Куди ж без тебе? Тут трошки ще погребуся. Цю юку, мабуть, накрию, вона зимостійка, але щось мені подобається, що вона навесні у якихось плямочках стає, в неї листя. Не розумію, може вона і не така зимостійка, як Color Guard, по-моєму, мене. Інша велика. У цієї юки в неї... Вона, по-моєму, банана якась. Надо назву потім знайду. В неї листя ніжне, таке м'яке. Не гостролисте воно. А та велика і гостролиста. Ще листя насипалось. Барбарисинки гарні. Ось так все на зимку виглядає. Пішла, погрійся.